Вітаю вас, наші любі глядачі! Дякую, що свій час проводите у теплих весняних обіймах телеканалу «Центральний». А я, у свою чергу, хочу подарувати порцію астрологічних порад на наступний день, 23 квітня. Не варто овнам недооцінювати ситуацію та можливості ваших конкурентів. У даному випадку з вами грають нечесно, і це дає суперникам додаткові карти на руки. Вівторок дозволить тільцям максимально проявити свої творчі здібності, перевірити інтуїцію та випробувати удачу. Але це ніяк не відноситься до ризику, якого сьогодні зірки радять уникати. Близнюки у цей день впевнені максималісти. Життя б'є всередині вас ключем. І це саме час проявити ініціативу та креативність поза професійною сферою. Поверніться до старих хобі. Життєвий потенціал раків останнім часом спрямований вгору. І завдяки цьому вам вдасться зовсім по-новому оцінити своє особисте життя і переглянути ставлення до оточення. Леви можуть розраховувати на вельми сприятливий день. Хоч він і непростий, та ви легко впораєтесь з усіма справами і навіть відпочинете. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми. Діви, всупереч очікуванням, цей день виявиться найлегшим і найприємнішим. Але бажано виключити будь-яке спілкування зі сторонніми та вживання продуктів невідомого походження. А от на Терезів очікує день складний. Ваш гороскоп попереджає про дрібні непорозуміння і напружені діалоги, які можуть виникнути цього дня з рідними та близькими людьми. Скорпіони, ви не шкодували себе і мало часу приділяли відпочинку. На ньому варто зосередитись саме зараз. Займіться самоосвітою, приділіть час читанню чи медитації. Стрільцям буде складно впоратись з завданнями дня. Перешкодити може банальна зміна настрою, легка апатія буквально до всього. Це ж зажадає від вас мобілізації фізичних сил. Козорогами буде скерувати спонтанність і проявлятись це буде буквально у всьому, починаючи від слів і закінчуючи прийняттями рішень. Гороскоп для водоліїв несе бажання втекти від місць масового скупчення людей. Зірки радять звернути сьогодні увагу на нові ділові пропозиції і вкластись в них з головою, щоб отримати максимальну вигоду. Риби, відмовтесь від затятих спроб відстояти свою правоту. Ви, напевно, зіткнетесь з запеклим протистоянням і зазнаєте поразки. Нехай буде так, незабаром у вас з'явиться шанс відігратись. А прощаючись, я бажаю, щоб новий день приніс у ваше життя тільки приємні моменти. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».